Колумбія впритул наблизилася до припинення майже півстолітньої війни. Президент країни Хуан Мануель Сантос оголосив дату та місце підписання перемир'я між владою та опозиційними революційними збройними силами – 26 вересня у Картахені. Після 4 років перемовин на Кубі наказ припинити вогонь віддав лідер повстанців Родріго Лондоньо, відомий також як Тімолеон Хіменес або команданте Тімоченко.